завжди у цій порі з вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні ми познайомимо вас з чудовими, милими та добрими тваринами – поні. Дитяча мрія покататися на коні найчастіше збувалася завдяки цим чудовим тваринам. Які ж вони? Дивіться далі. Милі, чарівні та товариські. Такими словами можна описати цю тварину. Мініатюрні конячки, поні мають невисокий зріст. Через дружелюбний характер, привабливу зовністю з цих унікальних тварин розводять багато конярів по всьому світу. Таких вухатих полюбила і черкащанка Людмила Редька. Спочатку купили одну поні, потім стало одної мало, купили ще поні. І потім ми збирали так і по всій Україні скуповували, і з-за кордону нам привозили поні. А потім вже вирішили створити, щоб діти це бачили, щоб приходили до нас люди. Нині у світі є багато видів поні. В Україні така мила конячка рідкісна, та й коштує вона теж не дешево. У Черкасах завдяки старанням пані Людмили є і такі вухаті. У нас є нідерландська мініатюрна лошадка. Це дуже молода порода поні. Вона почали її реєструвати в 93-му році, і в Україні дуже мало цих поні. Приїхав він до нас із Нідерландів. Також у нас є мініатюрні шетландські поні, пара, яка теж дає приплод. Рост у них 80 сантиметрів холки. А так в основному у нас шетландські поні. Поні мають різні характери, навіть якщо це один вид. В залежності від індивідуальних рис цих тварин для них обирають ім'я. Взагалі прийнято називати коней, береться перша буква з імені мами і перша буква з імені тата. І на початку мамина буква, десь всередині або в кінці папина буква. От, наприклад, у нас Клеопатра стоїть, вона народила жеребчика, в нього тато трибунал, його звати Камілот. Клеопатра трибунал і вийшов Камілот. А так теж виникають, можна називати як завгодно, просто дивися, який характер, що він, як він виглядає, що він тобі нагадує. І тоді у нас є капітошка. Ми довго думали, як його назвати, ці букви всяка різна, складували, перекладували, нічого не могли придумати. А так ми його між собою капітошкою називали, то так він капітошка і бігає. Вважається, що перші поні з'явилися на островах Європи, півночі Скандинавії та на нинішній території заповідника Камарх. Саме на півночі Франції були виявлені останки найдавніших коней Солютрен. Це доісторичний предок дуже древніх порід коней, прямими нащадками яких є сучасні. До сих пір їх класифікують як примітивні коні. Перші поні були завезені до Австралії в 18 столітті, але основні селекційні роботи по виведенню місцевої породи відбувалися в 19 та 20 столітті завдяки імпорту поні британських порід, особливо вельського гірського поні. Активній породі конярів австралійські поні зараз вирощуються не тільки в Австралії, але й на півдні Уельсу і у Великобританії. Основою для розведення австралійських поні є низькорослі і некрасиві коні з острова Тимор. Всі породи поні, на думку багатьох дослідників, походять від бонгольського поні – древнього примітивного коня. Таких вухатих можна утримувати у звичайному стійлі – по кілька голів. Після року жеребців рекомендується тримати окремо один від одного. Головне для цих тварин – чисте повітря, відсутність вогкості і протягів. В іншому випадку можуть виникнути хвороби копит і шкірних покривів – застуда, яка нерідко закінчується летальним результатом. Основне – це забезпечити харчування, щоб воно було правильний раціон розпланований, щоб корма були якісні, це основне. Ну і уборка в конюшні, щоб було чисто, щоб була водичка в них завжди чистенька, свіженька, щоб соль була. Ну і повинні коні гуляти, рухатись кожен день, тоді вони себе нормально почувають. У них дуже
Желудочно-кишечний тракт такий чуттєвий, тому треба обережно дивитися за кормами, слідкувати. От, це основна їхня біда. І ноги теж, якщо десь перенагрузки пішли, то тоді може кінь захромати, тоді треба лікувати. Це таке основне, що в них буває. На зиму вони заростають зимовою шерстю, от, тому, а весною линяють. Треба чистити регулярно. І зимою, і літом проводиться чистка, зимою це просто тільки щотками, а літом можна купати, коли тепло, хоч кожен день можна купати коня, тільки не можна з моющими різними засобами дуже часто купати. Поні широко використовуються у різних галузях. У першу чергу це незмінні коні для дитячих кіноспортивних клубів. Їзда верхи на поні зводить високий ризик ревматизму до мінімуму. Тому діти можуть навчатися верховій їзді на поні вже з 4 років. Більше того, компактні розміри і розум цих конячок спонукали людей до використання поні як поводирів для сліпих. Ну, у нас взагалі тварини, вони від людей нічого поганого не бачили, вони до всіх радісно йдуть, чекають, що їм щось смачненьке дадуть. От. А з дітками взагалі мені фото з ними дуже подобаються, такі виходять фото чарівні. От. Так що чудові відносини, вони привикли, що діти їх годують, то вони раді їх бачать завжди, аби щось смачненьке було. Поні не просто милі маленькі коники, яких так і хочеться приголубити. Виявляється, вони мають сильний і вольовий характер. Це благородні тварини, повагу яких потрібно заслужити, отримавши в нагороду неймовірне спілкування. Так деякі відвідувачі поні-клубу приходять просто поспілкуватися з цими вухатими. Екскурсії знайомчі, показуємо наших тварин, наших коней, поні, розповідаємо, як вони живуть, що вони їдять. От. Також навчання є в верховій їзді для дітей і для дорослих. От. Просто можна покататися, можемо привозити поні на свята дитячі, кудись в місто, в різні місця, і на дачі буває, нас замовляють. От. Є прогулянки в ліс. Буває, що люди просто приходять поспілкуватися з тваринками, погодувати їх. У світі існує близько 30 видів поні. П'ятірку найпопулярніших дивіться зараз у нашому рейтингу. Найпопулярнішими поні є шетландські. Їх легко розпізнати завдяки коротким ногам, довгій гриві і хвосту та густій шубці, яка гріє їх у сувору погоду. Продовж історії люди використовували поні, щоб возити торф, орати поля, а також для роботи у вугільних шахтах. Оскільки тунелями могли пересуватися тільки малі тварини. Багато шотландських поні все життя провели у шахтах, так і не побачивши сонячного світла. Вельський поні – це стародавня порода, розділяється на три типи – ірський, середній і коб. Останні використовуються для гри в поло. Зріст таких вухатих від 122 до 159 см. Місце проживання – Англія, Вельс, Шотландія, інші країни світу. Ісландський поні був ввезений до країни вікінгами. Ця порода коней понад 1000 років не змішувалася з іншими породами через острівну ізоляцію Ісландії. Нині у всьому світі поголів'я ісландських коней налічує близько 100 тисяч. З них більша частина цієї кількості припадає на Німеччину, проте в останні роки розміри поголів'я в США і Канаді почали збільшуватися. Американський мініатюрний поні виведений в Америці селективним шляхом. Зростання конячок не перевищує 86 см. У них добра вдача і елегантна статура. Така вухата досить сильна, оскільки без особливих зусиль здатна вести в дорослого чоловіка у візку. Поні Апалуза – популярна в США порода коня. Вважається, що вона походить від диких мустангів Північної Америки, які в свою чергу походять від коней іспанських першовідкривачів. Унікальні своєю строкатою мастю Апалуза, попри тендітну статуру, дуже витривалі, добре помітні і легко впізнавані по різнобарвним плямам. You know that I'm proud and I can't get the words out.
Коні дуже дружелюбні, їм вдається потоваришувати не тільки з людьми, а й з різними тваринами. Наприклад, із собаками у них склалися добрі стосунки. Бувають різні коти, але наші коти не спілкуються з кіньми. Вони якось, вони окремо, коні окремо. От. А собаки люблять коней, і коні люблять, граються, бігають в ліваді, гуляють дружно. По черзі там у них в квачах, хто за ким, той доганяє, той тікає. От. Так що у них чудові стосунки. Поні дуже люблять працівників клубу, які постійно дбають про них. Тому вранці, коли вони приходять, у хаті зустрічають їх своєрідним привітанням. Тих, кого вони знають, кого вони люблять, вони часто зустрічають і гогоканням, ржанням. От. А також, хто як кінь собі придумає, так він і зустрічає ту людину. Мій кінь, він гупає в калітку, тільки там почув, що машина приїхала, вже вони відрізняють, той зразу в калітку, гуп-гуп, іди сюди, давай щось неси. Не дивлячись на те, що вигляд у них такий іграшковий, це все-таки коні, це такі тваринки серйозні. От, з ними треба поводитися обережно. От. Ну, а так у нас вони всі добрі. Я хочу нагадати, що програма «Вухаті та хвостаті» продовжує проводити конкурс на найкраще фото та відео з домашнім улюбленцем. Свої світлини ви можете надсилати на нашу електронну скриньку або на сторінку у Facebook. З вами була програма «Вухаті та хвостаті». Побачимось наступного тижня.